Найбільша фракція в парламенті за всю історію незалежної України. 251 нардеп у Верховній Раді від «Слуги народу». Кількість дуже велика, адже тепер парламент може ухвалювати будь-який закон, навіть не маючи коаліції. Але з початком осені єдність «Слуг народу» почала кудись зникати. Експерти говорять, тестовий період закінчився, тепер чітко видно, на які групи поділена найбільша фракція парламенту. Є як група правовірних зеленінців, так і вірних коломойців, аваковців, пінчуковців, юних саросят. Інтереси, собственно, у цих команд достатньо різновекторні. Про різні інтереси серед нардепів «Слуги народу» стало відомо після засідання у Комітеті із фінансів, податкової та митної політики. Там 11 нардепів з монобільшості вирішили не підтримати законопроект про ліквідацію корупційних схем під час оцінки об'єктів нерухомості. Крім цього, їх підозрюють в отриманні хабара в розмірі 30 тисяч доларів. В ситуацію втрутився президент, запропонувавши пройти цим нардепам детектор брехні. Замголови фінкомітету Олександр Дубинський, якого колеги по фракції також підозрюють у хабарництві, відреагував на таку ініціативу досить різко. Я пройду. Мені терять нічого. І боятися нічого. Тому що я ні у кого не взяв і не збираюсь. А ви, друзі мої, от після цього, мені буде цікаво дивитися вам в очі. Сказано, зроблено. Олександр Дубінський успішно пройшов детектор брехні. За компанію з ним і лідер фракції «Слуги народу» Давид Арахамія. За даними поліграфа, хабарів він також не брав. Уся ця ситуація – політичне шоу, говорить експерт. Адже результати детектора брехні не мають юридичної сили. Поліграф, який кожен проходив свій, поліграф, який не був назначен слідувателем, потому что только назначенный следователем полиграф может использоваться как дополнительный фактор или аргумент в следствии или в судебном процессе. Якщо чвари між нардепами «Слуги народу» триватимуть, то вже наступної весни монобільшість може розпастися, зазначають політологи. До того ж і сам президент на прес-марафоні заявляв, що готовий розпустити партію, якщо градус конфліктів буде лише зростати. Чи є внутріфракційна якась дискусія? Ну, безумовно, є так, все нормальна, величезна фракція. Безумовно, як ви правильно сказали, там є купа людей, які навіть досі не знають, як кого звати. Ну, так зрозуміло, що погляди можуть розходитися. Конфлікти в «Слузі народу» в тому числі вдарили і по рейтингу довіри українців до Володимира Зеленського. За останніми дослідженнями він впав на 5% та складає 66%. До політичних чвар додаються також неоднозначні призначення. Так, український шоумен Сергій Сивохо, який програв вибори до парламенту по мажоритарці, балотуючись від «Слуги народу», став радником секретаря Ради нацбезпеки та оборони. Він буде займатися питаннями реінтеграції та відновлення Донбасу. Це практична робота в полях, допомога людям, немедлена допомога людям, починаючи з відновлення житла, починаючи з КПВВ і багатьох гарячих питань. Насторожує те, що влада перестала брати до уваги професійні якості, а дивиться лише на лояльність кандидатів, говорять аналітики. Є тенденція пристроїти, я отак от скажу, всіх знайомих, сусідів, однокласників, одногрупників. Я ж говорю, троюрідний брат вашої куми, син маминої подруги, да? Я не зря це сказала там. Це все присутствує, тому що виглядить це як-то странно все. Лакмусовим папірцем майбутнього «Слуги народу» може стати голосування і за держбюджет на наступний рік. Якщо навколо нього будуть торги всередині фракції, то монобільшість більше не буде єдиною. Володимир Гросу, Тамара Дмитренко, підсумки тижня, перший міський Київ.